Його музика лунає зі сцен в Європі і Сполучених Штатах Америки, а нині відомий кримськотатарський музикант і композитор Ескендер Бекмамбетов приїхав до Києва. У столиці він взяв участь у музичному проєкті із вшанування Героїв Небесної Сотні. Свою композицію «20 лютого» Ескендер Бекмамбетов, власне, і присвятив кривавим подіям 2014-го. Про важливий виступ, задля якого композитор прибув із Торонто до Києва на один день. Далі Мілена Амеді. Цю композицію Ескендер Бекмамбетов назвав «20 лютого 2014-го» і присвятив подіям на Майдані. Вона увійшла у цикл робіт, написаних на замовлення струнного оркестру «Кремлін», який грає у Москві. Його керівник Михайло Рахлевський. Перед ним Ескендер Бекмамбетов тоді поставив ультиматум: або назва залишається, або не носить ніякого іншого імені. Я сказал 20 февраля 2014 года и никакого другого названия. Или, если вы боитесь в России исполнять под этим названием, то тогда оставьте без названия. Он сказал: я буду исполнять под этим названием. И с тех пор они регулярно играют во всех частях света и в России тоже. Кримськотатарський музикант Ескендер Бекмамбетов народився в Узбекистані, а потім навчався і жив у Москві. 9 років тому переїхав до Канади. У Криму він не жив, але на собі відчув окупацію півострова. У Бахчисараї живе мати, до якої Ескендер не може приїхати. Тож залишатися осторонь від тих подій, що відбувалися в Україні, музикант не міг і за будь-якої нагоди намагався дізнатися останні новини. В основному інтернет, Фейсбук, телеканал АТР мы смотрели, который тогда еще в Крыму работал, несмотря на все препятствия, и показывал правдивую информацию. Вот отсюда мы все и узнавали. На сцені Ескендер Бекмамбетов зіграв під супровід заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо. Його композиція входить до проєкту «Шлях до свободи». Авторки – сестри Галина та Леся Тельнюк. Він об'єднав розповіді очевидців Революції Гідності. Історії пролунали з великої сцени, аби нагадати про те, як змінилося життя українців з того часу. Що цей шлях до свободи, він відбувається в кожному з нас. І кожен з нас іде до нього своїм шляхом і щодня. І ця Революція Гідності, яка відбулася 5 років тому, вона відбувається, я вірю, в кожному з українців свідомих, які хочуть добра своїй країні і своїм сім'ям. Задля участі у проєкті «Шлях до свободи» Ескендер Бекмамбетов на один день приїхав до Києва з Торонто. Вже сьогодні він повернеться додому і продовжить знайомити канадців з кримсько-татарською культурою. Мілена Амеді, Асан Амінов, Заман, АТР.